Вітаю вас в ефірі телеканалу «Миколаїв». Ви дивитесь новини, в студії працює Денис Іванов. Розпочинаємо наш випуск з анонсу найважливіших відеоматеріалів. Заблоковане село через розбиту трасу жителі Водяни Лореного відрізані від світу. Медалі від президента та подарунки. Воїнів-інтернаціоналістів напередодні річниці виводу військ із Афганістану привітали у Заводській райдержадміністрації. Свято закоханих для тварин відвідувачі зоосаду нагодували святковим обідом мешканців зоопарку. Увірвався терпець. Жителі села Водяну-Ларине Яланецького району заблокували рух на трасі державного значення Н-14. Олександрівка, Кіровоград, Миколаїв. Таким чином люди вимагають від влади ремонту автомагістралі. До протестувальників виїхав очільник області Вадим Меріков. Що вирішили під час зустрічі представників влади з місцевими жителями, дивіться далі. В народі трасу Н-14 називають пекельною дорогою або трасою смерті. Вона входить до топ-10 найжахливіших автошляхів України. За словами жителів села Водяно-Лорине, через зруйновану дорогу вони повністю відірвані від великої землі. В село майже перестали завозити продукти харчування. Карети швидкої не в змозі доїхати до хворих. Автобус до нас не ходить. Ми дожились до того, що нас рожають на трасі. На трасі рожають, немає як нам добратися. Автобус переламався напополам. Ніхто не обращає на нас внимання. Представте, якщо колесо тут. І по рівню. Ось десь отак колесо заходить. Щоб влада звернула увагу на проблему людей, селяни заблокували трасу державного значення та протягом кількох годин не пускали фури як в Миколаїв, так і з нього. Дивіться, які у нас дороги. Ми не можемо ні до району не доїхати, ні до області не доїхати. Діти в школу приходять грязні. Повітря в нас літом теж грязне, ми не можемо не дихати нічого. Хочемо дороги і все, і будемо будувати до тих пор, поки війська нам не зроблять дороги. Поки мітингувальники чекали на приїзд голови облдержадміністрації, затор розпростягся на кілька кілометрів. Коли ж очільник області поговорив з людьми, ті зголосилися розблокувати трасу. Губернатор запевнив, що вже в понеділок на цьому відрізку автомагістралі почнуться ремонтні роботи. Буде дополнительно виділена оперативна техніка з усієї області для того, щоб осуществити тут проїжджаємую частину вот, по населеним пунктам від Васіяцького до населеного пункту Антоновка. Вот, у нас є вже руководители крупних предприятий, фермерських хозяйств, які изъявили желание помочь материально. Вадим Меріков зазначив, що зараз є можливість зробити лише ямковий ремонт. Але Миколаївська область бере участь у пілотному проєкті, в рамках якого за кошти Світового банку буде побудована бетонна дорога на трасі Львів-Кіровоград-Миколаїв-Херсон. Ми змогли доказати в Укравтодорі по поводу того, що перший участок, перший етап будівництва даної дороги має якраз бути осуществлений від Миколаївської до Кіровоградської області. Якщо Меріков хазяїн свого слова, то ми йому взагалі-то повірили. О, він таку гарантію нам дав хорошу. І надалі думаємо, що буде дорога. Катерина Лисюк, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Попереджувальну акцію протесту провели і працівники автошколи Миколаївської організації Всеукраїнської спілки автомобілістів. Причина – невдоволення директором. Розбиралися в конфлікті і наші кореспонденти. Півтора роки тому в автошколі Миколаївської організації Всеукраїнської спілки автомобілістів змінився директор. Попередній трагічно загинув. От і вирішив колектив, аби не прийшла стороння людина, довірити на кілька місяців керівну посаду заступнику Валерію Гальку. З цим рішенням погодилось і столичне керівництво Всеукраїнської спілки автомобілістів. З посадовцем уклали контракт, але новообраний директор почав конфліктувати з колективом. Люди звинувачують Валерія Гайка майже в усіх смертних гріхах. Этот человек стал у власти, просто установилась тотальнейшая диктатура у нас в школе, понимаете? Индексации зарплат никаких, запчасти льются рекой на непонятные автомобили, то есть 200 тысяч у нас ушло в год на запчасти, когда всегда уходило 40-50.
То есть, я не знаю, моральний вообще дух в колективі, він настільки упав. Серед звинувачень – незаконні звільнення співробітників автошколи. Першою лишилася безробітною головний бухгалтер, яка, за словами колег, помітила порушення з боку дирекції. Наступним став один з інструкторів, який також був незгодний з політикою керівництва. Спочатку йому видали зарплатну платіжку з мінусовим балансом, а потім викликали для звільнення. Пришел в понедельник, после у нас были коллективные сборы, да, мы выявили ему недовіру. На, через выходные, да, то есть в понедельник мы приходим, зайдите ко мне в кабинет, у вас окончание договора, все, сдайте ключи, сдайте машину. Подсовывают документы с поддельными подписями, что меня тут подписывался. Сам директор автошколи звинувачення в підробці документів відкидає. Начебто заяву на ім'я голови Всеукраїнської спілки автомобілістів підписали не всі працівники. Більшу частину підписів, на думку Валерія Галька, було підроблено. Колектив відправляв Центральну Раду, підділив підписи. Коли привезли це письмо комісії, я посмотрел. Там видно, що зроблено одною рукою, я поінтересувався, людей визивав. Директор автошколи зауважив, що діяв у межах статуту і законодавства. Інструктори показали старі машини, на яких навчають курсантів, тоді як в гаражах стоять 4 новенькі автівки. Також Валерія Галька звинувачують у порушенні статуту автошколи. Директор ігнорує обговорення трудового договору. Колектив не може створити комісію, яка б намагалася розв'язати конфлікт. Хоча її рішення носитиме дорадчий характер, однак у Києві можуть до нього дослухатись. Обласне керівництво спілки автолюбителів пообіцяло, що донесе позицію колектива до столичного керівництва. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини, Миколаївщина. Добігає кінця розгляд позову секретаря Національної спілки журналістів Гліба Головченка проти першого каналу Російської Федерації. У 2014-му у сюжеті першого каналу школу преси і телебачення звинуватили у підготовці штурмовиків для Євромайдану. Розгляд справи триває вже близько 2 років. 18 лютого в Печерському суді міста Києва відбудеться чергове засідання суду, під час якого відбудуться дебати представників позивача та відповідачів. Дебати – це вже практично кінцевий процес, після нього вже винесення рішення. Знову таки, переважна більшість людей думає, що це може бути зразу і у вигляді того, як це відбувається в нашій країні, я думаю, що це є величезна кількість процесів, які можуть відбутися ще досі, там, доба, дві, три, п'ять, ну, до 15 днів є можливість виносити рішення. 2014 року в ефірі першого каналу Російської Федерації у передачі «Воскресне время» вийшов сюжет, в якому йшлося про те, що в інтернеті з'явились документи, які начебто доводять, безлади на Євромайдані готували заздалегідь. Йшлося у сюжеті і про підготовку неурядових організацій, революціонерів, штурмових бригад для протистояння в Києві на Майдані Незалежності. При цьому в якості доказу були використані кадри з ефіру телеканалу «Так-ТВ» з зображенням позивача. Большую часть времени тратим на доказывание очевидных вещей. То есть, например, принимается ли первый канал Российской Федерации через спутники, через спутниковые тарелки в Украине. Ну, очевидная вещь, да, которая вроде бы не требует доказательств, но на самом деле ответчики против этого возражают. Говорят, нет, мы не вещаем. Представники російського телебачення вибачитись перед українцями відмовились, бо своєї провини не визнають. За всю історію незалежної країни це перший судовий позов до найбільшого мовника у Росії. Юлія Анісімова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Двадцятидев'ятирічна жителька одного з сіл Баштанського району під дією Оковитої проговорилася, що скоїла жорстоке вбивство власного немовля. Мертву дитину горе-матір тримала на горищі власного будинку. Жінка не могла довго тримати вбивство своєї дитини у секреті. Про скоєне розповіла сусідам. Каже, задавила, прийшла, помилася, пішла на дискотеку, а прийшла п'яна і розказала, що вона задушила дитину. Сусіди злочинниці розказують, що вона любила хильнути чарку. Особливої уваги дітям не приділяла, хоча жила на дитячі виплати. Холод такий собачий, це мальчик 1,5 роки, він голяком повністю на вулиці. Вона може піти сестрі допомагати, а діти можуть цілий день самі бути.
Жінка розповідала, що не планувала народжувати, тому що вже мала 5 дітей. Причому всі нащадки були від різних чоловіків, які не брали участі у їх вихованні. Тому зловмисниця й вирішила позбавитись від немовляти, вважаючи, що їх і так забагато. Породілля спочатку розповідала правоохоронцям, що маля народилася мертвим, але потім зізналася, що накоїла. Зразу після народження буквально дитина там немножко подышала. Приложила правую руку к шее, придавила и удушила ребенка, после чего занесла его на чердак своего дома. Остаточну причину смерти малюка зараз встановлює судово-медична експертиза. Без акта вскрытия ребенка мы не можем предъявить ей подозрение. А ребенка уже вскрыли, то есть по заключению, по предварительному заключению, діагноз механическая асфиксия, то есть удушение. На даний час 5 малолітніх дітей 29-річної горе-матері знаходяться у її рідної сестри. Після цього випадку жінку можуть позбавити батьківських прав та посадити до в'язниці не менш ніж на 5 років. Анна Бурейко, телевізійні новини Миколаївщини. Із 44-річним Олександром Кравченком попрощалися сьогодні у Миколаєві. Віддати шану герою прийшли зо 300 містян. Військовослужбовець 30-ї окремої механізованої бригади загинув минулої зими в зоні антитерористичної операції. 9 лютого 2015 року разом з товаришами Олександр Кравченко потрапив до засідки бойовиків і отримав поранення. Транспорт, який евакуйовував бійця по дорозі між Дебальцевим та Артемівськом, потрапив в іншу засідку, налетівши на фугас. З усіх пасажирів вижив тільки один боєць, якого вибуховою хвилою відкинуло в кущі, і його не помітили терористи. Інших поранених вони просто розстріляли. Даний військовослужбовець виходив з Дебальцева, і він загинув як герой України. В наших серцях він залишиться на вічну пам'ять. Рік Олександр Кравченко вважався безвісти зниклим. І лише після кількох ДНК-експертиз родина бійця втратила останню надію. У загиблого героя залишилась дружина, 12-річний син та старенький батько. Благодаря їм ми зараз знаходимося під мирним чистим небом. Мы должны о них помнить и никогда не забывать, а также поддерживать семей, которые остались на произвол судьбы, именно семьи без вести пропавших. Наталя Приходько, Сергій Ермаков, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших новин. Приємні подарунки та пам'ятна медаль від президента України воїнам-афганцям. У Заводській райдержадміністрації бійці зібралися для відзначення 27-ї річниці виведення військ з Афганістану та вшанування пам'яті по загиблим товаришам. Сергій Постика пройшов пекло Афганістану. Чоловік говорить, що він та його бойові побратими організовують військово-патріотичні зустрічі для школярів. Однак про пережити в Афганістані розповідати не любить. О войне никто ничего не рассказывает, по крайней мере. Я не имею такой моды рассказывать. Служили, как положено. Вернулись домой живыми. На урочистий захід прийшла і Ольга Якущенко разом з чоловіком Анатолієм, який нагороджений орденом Червоної зірки та має медаль за відвагу. Звістка про повернення з тої війни коханого застала її зненацька. Мне было неожиданно, он сам приехал, я не знала, что он уже приедет. Это было как сюрприз. То есть это еще было несколько лет до вывода, ну и то хорошо было. Мы, конечно, рады были, что это уже как бы для нас закончилось. Идут из Пакистана караваны, и значит есть работа для тюльпана, и значит есть работа для тюльпана. Бійців нагородили пам'ятною медаллю президента України 25 років виведення військ з Афганістану, а також вручили знакові подарунки. І для нашого штабу такий класний банер, який нагадує лихі роки в Афганістані, це Сережа Полівода організував, це наш міський руководитель афганців. Окрім проведення офіційних заходів, усіх воїнів-афганців запрошують на святковий концерт, присвячений 27-й річниці закінчення війни в Афганістані, що відбудеться 14 лютого в обласному палаці культури. Анна Бурейко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
На Миколаївщині проводиться відкритий конкурс на посади керівників установ, організацій та комунальних підприємств. На сьогоднішній день в області відкрито 5 вакантних посад. Миколаївська область – одна з перших в Україні – успішно запустила пілотний проєкт конкурсного відбору на посаду керівників установ, організацій та комунальних підприємств. Про процедуру проведення відкритих конкурсів розповів на брифінгу керівник апарату облдержадміністрації Андрій Нечепорчук. На сьогоднішній день жодної заявки на участь в конкурсі подано не було. Претенденти на посаду, крім стандартного пакету документів для прийому на роботу, мають подати концепцію розвитку та функціонування об'єкту комунальної власності та короткострокову та довгострокову перспективу та план заходів з підвищення ефективності його діяльності. Це потрібно для того, щоб громадськість бачила, яким чином відбирається кандидатура, мала можливість надати повністю всі пропозиції, зауваження щодо кожної кандидатури, обговорити цю кандидатуру. І таким чином конкурсна комісія би попрацювала. Після громадського обговорення конкурсна комісія у складі 9 чоловік проведе співбесіду з претендентом на посаду. Юлія Анісімова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Що може бути краще за знайомство зі своєю второю половинкою у читальні, де більшість книг розповідають про велике і світле почуття? У світі набувають популярності соціально-культурні акції «Побачення в бібліотеці». Подібна акція, приурочена Дню Святого Валентина, відбулася і в Миколаївській обласній науковій бібліотеці імені Гмирьова. Побачення в бібліотеці. До акції запросили студентів 6 вищих навчальних закладів. Хлопці та дівчата, впевнені організатори, якщо і не зустрінуть тут своє кохання, то хоча б розширять межі свого спілкування. Студенти ж зізнаються, налаштувались на доленосну зустріч, але і від нових друзів не відмовляються. Нове знайомство, нові якісь зв'язки, відносини. Ну, тому що нету у мене. Думаю, знайти хочу. Може тут. Нових знайомств, можливо, знайду собі друга. Ну, цікаво просто. Ще до початку побачення працівники бібліотеки дозволили присутнім обрати для себе одну з книжок. Адже вподобана вами книга може розповісти значно більше, ніж слова. Одні обирали пригодницький екшен, інші – науково-просвітницьку літературу. А були і ті, хто взяв із запропонованих книг любовні романи. Можливо, не було б літератури, так, якби свого часу хтось кого не надихав на великі якісь звершення, на якісь на не було б взагалі, напевно, якихось наших творів великих і літературних, я маю на увазі, і художніх, і взагалі наше б життя було інше без кохання. В найближчому майбутньому працівники бібліотеки мають намір провести ще кілька подібних акцій. І якщо хоча б одна пара воз'єднається, то серію заходів організували не даремно. Денис Іванов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж теми. У Миколаївському зоопарку відбулося свято, приурочене до Дня Святого Валентина. Тварини, які мають пару, отримали смачні подарунки, які власноруч готували відвідувачі з зоосаду. Смаколики для великих кішок запакували у святкові коробки, аби тварини, граючись, добували собі свіжину. Їжу подарували приматам та великим хижим птахам. Для дітлахів підготували екскурсію та продемонстрували, як обідають найбільші риби зоопарку – сом та риба паку. Діти мали можливість погодувати і інших жителів тераріуму. Це волшебне мероприятие, яке ми назвали «Золотой ключик» або «Любов'ю в кожну хату», ми проводимо в рамках цикла праздників, які у нас називаються «Зимні звіріні забави». Це у нас 5-й праздник із цикла «Зимних звіріних забав». Приурочили ми його к Дню Святого Валентина. Маленьким приматам працівники зоопарку подарували смачні золоті ключики від 3 нових будиночків, які виготовили з лози юнати. Дехто з дітей сьогодні вперше побували в зоосаді, здійснилась одна маленька мрія. Була, звісно, мрія сюди попасти, і от моя мрія збилась. Тут, звісно, цікаво, обезьяни, тут всякі животні. Було дуже цікаво, як животних кормили, я кормив, було дуже здорово. Я перший раз вообще в зоопарке, у мене вообще емоцій куча. Моя мечта наконец-то збилася. Ну я тут вже 90-й раз просто. Мені понравилося, як лінівці, вони так прыгають, цікаво, по стінкам.
Подібні акції в Миколаївському зоопарку планують проводити частіше. Особливо цікавим та пізнавальним вони будуть для дітлахів. Юлія Анісімова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І це була остання інформація на цю годину, тож я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі. Бажаю гарного настрою та вдалого завершення дня.